Нихуя! Нихуя! Нихуя!
Yeah.
Шановні глядачі, генеральний спонсор футбольного клубу «Олімпік» – фінансово-промислова група «Альтком». Титульний спонсор – компанія «Парімач». «Парімач» виграють вони, виграєте ви. Спонсор клубу «Укрмет» та мережа супермаркетів «Пчелка». Технічний партнер – компанія «Спортсервіс». Офіційний дистриб'ютор «Хома» в Україні. Юридичний партнер клубу – адвокатське об'єднання «GB Partners». Інформаційний партнер – футбольний сайт «Футбум.com». Весь футбол на одному сайті. Yeah.
4 хвилини ігрового часу першого тайму.